Украинских військових з території Російської Федерації зі стрілецької зброї, мінометів і установок «Град». Зокрема, вчора росіяни з мінометів обстріляли блокпост в районі села Сабівка, Красний Яр та Андріївка, позиції підрозділу десантників в районі Дякове та піхотинців неподалік села Новоганівка. З установок «Град» російські збройні сили обстріляли позиції в районі Красний Яр, Мар'янівки і Сабівки. Також мінометний артилерійський вогнем було обстріляно колони піхотинців та десантників в районі села Лісне. Вчора ввечері протягом години з населеного пункту Моноцьке Ростовської області Російської Федерації росіяни з гаубиць обстрілювали позиції зведеного прикордонного загону в районі села Юганівка Луганської області. Всього було здійснено 46 пострілів, серед прикордонників є поранені.